знову новини у файному ранку. У ці хвилини на Монастирищині в урочищі Бичова готуються до відкриття Всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Розпочнеться він о 9-й годині. Цьогоріч фестиваль вперше триватиме 3 дні. Про це повідомив голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгранович. З 9 до 18 години гості заходу матимуть нагоду оглянути експозиції Музею лемківської культури і побуту. З 15 до 20 години триватиме концертна програма. І сьогодні відбудеться запалення Малої Ватри. Цієї доби лікарі швидкої в області 429 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 157 разів, за ніч – 79. Госпіталізували в обласному центрі за добу 50 людей, за ніч – 21. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій до медиків не надходило. В основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, інсульти, гіпертонічні кризи, підвищення температури тіла. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У Тернополі на вулиці Коперника, 17, у квартирі горіла газова плита. Пошкоджено кухонний гарнітур. На вулиці Білецькій у Тернополі у підвалі 9-поверхівки горіло сміття. У селі Чистопади з Борівського району зайнялася недіюча господарська будівля. Травмованих під час пожеж не було, причини і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Вчора ввечері у Тернополі на перехресті вулиць Оболоня-Шептицького затримали громадянина, який курив цигарки, а коли провели поверхневу перевірку, то у нього виявили речовину зеленого кольору із запахом, схожим на марихуану. І також чоловіка, у кишені якого була зелена подрібнена речовина, поліцейські затримали на вулиці Перля. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативні групи. Чоловіків доставили у відділок, а речовини, які у них вилучили, відправили на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Оксана Смільська. За добу у Тернополі народилося 10 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 4 діток – 3 хлопчики і 1 дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Дякуємо, Іринко, за цей інформаційний блок. Знову ж таки, вітаємо тебе з п'ятницею і розуміємо, що ти також зараз радієш. А ми в понеділок знову виходимо в ефір, я думаю, вже з іншими твоїми колегами з новин. Так? Ну, мабуть, ще. Напевно, мене хтось замінить з понеділка. Ну що ж, вам гарного продовження ефіру. Дякую. Нашим глядачам гарного дня, хорошого настрою сьогодні і до зустрічі.